Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Щоденник здоров'я». Гість нашої програми – Олександр Шаршун, лікар-анестезіолог Мукачівської ЦРЛ. І сьогодні ми поговоримо про проблему, яка зустрічається досить часто в суспільстві – це втрата свідомості і все, що є, стосується. Доброго дня. Добрий день. Радий вітати вас в нашій програмі. Перше, у мене запитання одразу до вас. Які причини втрати свідомості? Взагалі, що це за явище? Ну, насамперед, вітаю телеглядачів вашого каналу. І повинен сказати, що людина в процесі своєї життєдіяльності нерідко стикається з проблемами своїх ближніх, але втрата свідомості – це є стан, котрий безпосередньо загрожує життєдіяльності організму в цілому. Значить, причин втрати свідомості є багато. Поговоримо про найосновні. Це причини гіпоксичні, коли мозк недоотримує достатньої кількості кисню. Наскільки ви розумієте, ми всі аеробні організми, і без кисню у нас жоден процес обміну, жоден процес синтезу в організмі не проходить. А мозк – це найбільш інтенсивно, найвеликий трудяга нашого організму, тобто запрос по кисню мозку високий завжди. Значить, гіпоксичні причини, судинні причини, коли немає адекватного притоку крові. Причини, пов'язані з дією факторів зовнішнього середовища. Причини, пов'язані з дією токсинів, або токсинів, які формуються в організмі людини внаслідок того або іншого захворювання, або токсинів привнесених. Ну, це алкоголь, наркотичні засоби і таке інше. Є певні причини при ряді неврологічних захворювань, коли людина може остро втратити свідомість. Рідше зустрічається втрата свідомості при, скажімо, виснаженнях, при виражених больових ситуаціях. Це більш пов'язано з військово-польовою тематикою, а в буденному житті воно не так часто зустрічається. Щодо проблем втрати свідомості. Я не хочу зараз обтяжувати широкий загал медицинською вузькою тематикою. Є певні шкали по оцінці свідомості людей. Найбільш широко поширена так звана шкала Ком-Глазго, де по ряду параметрів – вербальній, моторній відповіді і тактильній відповіді – складається, підраховуються бали, і по сумі цих балів робиться, ми можемо заключати рівень свідомості людини. Максимальний бал по шкалі Ком-Глазго досягає 15 балів. Це людина в ясній свідомості, адекватна, притомна, готова до спілкування. 13-14 балів – це оглушення. Тобто людина відповідає на запитання, людина контактна, але до неї треба певним чином догукуватись. І чим нижчий бал по шкалі Ком-Глазго, тим більше пригнічення свідомості. Сума балів по шкалі Ком-Глазго нижче 8 – це кома. Це власне втрата свідомості. Коми є трьох рівнів – кома першого рівня, другого рівня і третього рівня. Відповідно, чим вищий степінь коми, тим це говорить про більше пригнічення свідомості, більшу катастрофу в нервовій системі, в мозку людини.
Ви питали про ще можливі причини. Ну, інколи при онкологічних певних захворюваннях, при рості пухлин внутрішерепних, теж можуть супроводжуватися втратою свідомості. Про чинники зовнішнього середовища ми з вами розмовляли. Це травми, це теплові удари, це втрата свідомості при дії високих напруг, допустимо. І таке інше. При інтоксикації різними хімічними випарами, так? Наступне питання у мене до вас. Які ознаки, що відчуває людина саме перед тим, як стається втрата свідомості? Можливо, це блідість, можливо, нудота, позіхання, посилене потовиділення і так далі. Чи є щось таке? Ви знаєте, дуже цікаве запитання, але ж практично я вам скажу, що відповіді на нього, мабуть, немає. Чому? Тому що я бачив багатьох людей, котрі приходили до себе після втрати свідомості. Є у мозку така захисна реакція, як ретроградна амнезія. Ці люди не пам'ятають того, що передувало у втраті свідомості, як правило. Як правило. Але нас може насторожити, значить, неадекватна поведінка людини. Да? Порушення мовлення, ходи, навіть постави, от якщо людина стоїть, якось стояла нормально і починає хилитися, певної дезорієнтації, якісь поведінкові зміни, оце все нас повинно насторожувати. Тобто сам хворий не зможе описати? Сам хворий, наша справа, що розібратися і допомогти людині. А що людина буде потім розповідати, що вона не передбачала? Ну, це раз, напевне, отакі от певні, скажімо, передумови розвитку епілептичного нападу буває у епілептиків, да? Але це дуже вузькоспецифічна тема. Так, в цілому, люди, котрі втрачають свідомість, не можуть описати цього, розумієте? Це ж раптове. Раптове явище втрати свідомості. Ми зараз говоримо саме про них, тому що тривало хворіючі люди, допустимо, онкохворі або хворі важкими захворюваннями печінки, нирок, теж наступає розлади свідомості, втрата свідомості, але вони наступають протягом деякого більш тривалого часу. І є якісь, в таких випадках є якісь клінічні ознаки. Але таких людей ми на вулиці не побачимо. Це люди, котрі стаціонарно лікуються. Наступне у мене запитання до вас. Як надавати правильну медичну допомогу? Наприклад, я став свідком, як людина втратила свідомість, як правильно її розташувати, в якому випадку, як вона кладеться, на бік, лежачи, піднята голова і так далі? Таких хворих треба відвести в максимально безпечне місце, де немає скупчення людей, де є достаток повітря, розташувати їх горизонтально, з трошки припіднятим головним кінцем. Але що стосується голови і шиї, треба бути дуже уважним і дуже акуратним, тому що апріорі ніхто з нас не знає попередньо, чи є в такої людини черепно-мозкова травма, чи вона не забилася. Так. Особливо треба поговорити про те, коли ми спостерігаємо втрату свідомості, яка супроводжується блювотою. В даному випадку треба розміщувати людину з поворотом на бік, на лівий бік, з підкладеною рукою під голову. Так? І з підігнутою, нижче розташованим коліном. І трошки підзігнути її. Так.
Для чого це робиться? Щоб рвотні маси вільно витікали наружу, да? Назовні, і людина не аспірнула, ну, не захлиснулася рвотними масами, скажімо так. Да? В іншому випадку максимально комфортне розташування в горизонтальному положенні, максимально вільний доступ повітря, тобто розстібаються всякі стискаючі коміри, гудзики, пояски і таке інше. І повинен вам сказати, якщо ми вже стали свідками того, що людина втратила свідомість, то без нагляду таку людину категорично залишати не можна. Не можна так, що от я от замітив, і я побіг десь от когось глядати там на 15-20 хвилин. Навіть за 5 хвилин може статися непоправиме. Тому треба за такою людиною дивитися, треба максимально швидко викликати лікарську бригаду. І просто дати свідчення про те, що ви були свідком приблизно за який час, чи це при вас відбувалося, що людина втратила свідомість, чи ви вже застали цю людину без свідомості. Це дуже важливо. Також хочу вас запитати, якщо людина вперше втратила свідомість, чи є це сигналом того, що потрібно йти до лікаря, що все ж таки це якась, може, хвороба розпочинається і так далі? Розумієте, я повторюсь, що якщо людина втрачає свідомість, це говорить про те, що в організмі далеко не все в порядку, тому що відключення мозку, як мозку як основного, скажімо так, коректора всього, що в організмі відбувається, вказує на те, що є проблеми досить значні. Досить значні. Звичайно, що треба показуватись лікарю, звичайно. Дуже важливо пам'ятати, що, допустимо, хворим на діабет, якщо людина вперше втратила свідомість, це відразу треба йти до лікаря, коригувати подалі рівень інсуліну, значить, не допускати станів, які призводять до втрати свідомості, до гіпоглікемічної коми, так званої, коли рівень люди приймають якийсь новий, прописують їм якийсь новий тип інсуліну. І вони зачасту передозують цей інсулін, що призводить до гіпоглікемії і, відповідно, гіпоглікемічної коми. Коми, пов'язаної з низьким рівнем глюкози крові. Мозк дуже капризний відносно рівню глюкози. Посияк там великі енергетичні запроси. Тобто не тільки кисень, але й глюкоза повинна як енергетичний субстрат. Значить, і якщо залишити таку людину в стані коми гіпоглікемічної більше, скажімо, півгодини-години, це може привести до незворотніх змін в мозку. Тому така людина має чим скоріше попасти в поле зору лікарів. Взагалі, люба людина з втратою свідомості, якщо навіть це була короткочасна втрата свідомості, якщо жив собі молодий чоловік, все було хорошо і приємно, і тут втрачає свідомість, причому не може це пов'язати не з надмірним там якимось возліянням або не з якимись шкідливими звичками, просто втратив свідомість, але швидко відновився. Це говорить про те, що, значить, треба шукати причину, чому це сталося. Тому що може дана проблема може наростати як сніжний ком, і якщо це відстрочувати звернення до лікаря і обстеження, то лікувати таку людину буде набагато важче. Проблеми, напевно, тільки накопляться через це. Звичайно. Також у мене запитання саме, чи можна поділити якось причини, які є в чоловіків суто і в жінок. Наприклад, чоловіки – це фізичні тренування посилені, жінки – це суворі дієти, емоційні якісь сплески і так далі. Ви знаєте, втрати свідомості, скажімо так, мають гендерну рівність.
Є певні стани у жінок, да? Ну, наскільки ми знаємо, поки що в природі вагітних чоловіків не зафіксовано. Да, при вагітності певні значить, обставини перебігання вагітності можуть привести до втрати свідомості. Можуть. Це важка еклампсія. Ну, знову таки, я не хочу углублятися зараз у медичні терміни. Але при певних несприятливих обставинах розвитку вагітності може відмічатись втрата свідомості. Але втрата свідомості вагітної жінки – це величезна загроза життю внутріутробної діяльності. Тобто це ненормальне явище? Дитини. Звичайно, що це явище ненормальне. Це явище ненормальне, і це явище загрозливе як для матері, так і для дитини. Для чоловіків, ну, не знаю. Ви знаєте, ну, що ж тут йорнічать, да, і скромнічать. Основна причина втрат свідомості чоловіків в нашому місті, та й боюся, що в нашій державі, це надмірне вживання алкоголю. Да? П'яні коми, ми їх професійно приймаємо протягом року постійно. Але таким громадянам я повинен зауважити. Знаєте, колись казали, що клітки мозку умирають і не возобновляються. Вони відновлюються, але дуже повільно. Але після, значить, інтоксикації алкоголем і іншими токсинами, от такі токсини їх вбивають уже безповоротно. Чому розвивається в алкоголіків деградація особистості? Та? Вони перестають бути цікавими співрозмовниками, цікавими людьми, тому що клітини мозку гибнуть, скажімо так, легіонами. Да? І людина вже потроху стає, ну, приматом і далеко не вищим. Да? У жінок, можемо сказати так, от, слава Богу, потрошку ця мода зараз проходить, але от, сурові дієти, доведення себе до анорексії визивають певні розлади електролітів, да, основних, ну, 12 хімічних препаратів, які у нас в організмі є. Мікроелементів, всіх інших, значить, які можуть визвати розлади свідомості, в тому числі і втрату свідомості. Знову таки, любі надмірні експериментування над своїм організмом ні до чого доброго не приводять. А якщо ми силу от таких своїх неуважних дій із своїм організмом починаємо шкодити своєму мозку, то те, що я сказав, наступає набагато швидше. Тому що мозк – це структура найбільш організована, найбільш, скажімо так, точна, найбільш складна в організмі, і як найбільш точний і складний організм, він найлегше ламається. Розумієте, справа в чому? Якщо над ним експериментувати, ні до чого доброго це не приводить. І який лікар допоможе в цій ситуації, от якщо саме це трапилося одразу, саме потрібно викликати карету швидкої допомоги, а все ж таки на консультації, для порад якихось, до кого йти? Ну, дивіться. На загал це відбувається так, якщо в приймальне відділення лікарні привозять людину без свідомості, то в першу чергу викликається невролог, викликається анестезіолог. Да? Якщо при зборі анамнеза виясняється, що хворий діабетик, то певно викликається і ендокринолог.
Обстеження. Значить, методом виключення йде. Якщо виясняється, що можлива причина втрати свідомості, чи це травматична кома, чи це кома пов'язана з якимось соматичним захворюванням, тобто основним, ну, допустимо, той же діабет або якісь печінкові розлади, чи це кома пов'язана з гіпертонічною хворобою або з певними хворобами серця. Так? Якщо це травматична кома або кома пов'язана з гіпертонією, ми зараз говоримо про інсульти, так? То золотим стандартом діагностування зараз є комп'ютерна томографія. Слава Богу, у нас в місті вона є, і в лікарні вона є. Комп'ютерна томографія дає змогу визначити, значить, який інсульт розвинувся в даного хворого, чи це інсульт ішемічний, так званий, пов'язаний з припиненням доступу крові в певні відділи мозку, або чи це, і тромбом. Да? І в такому випадку хворому треба робити тромболізис, розчиняти цей тромб і спасати його, відновлювати кровоток. Або чи це інсульт, значить, геморагічний з крововиливом мозк, де тактика лікування вже інша. При травмах комп'ютерна томографія дозволяє нам розібратись, значить, рівень травми, які кістки черепа пошкоджені, чи зібралась гематома над мозговою оболонкою, чи під мозговою оболонкою. І лікар-нейрохірург, котрий надалі буде займатися цим хворим, вже чітко знає, значить, локалізацію, він знає, куди йти, де цю гематому шукати. Тобто травматичність такої операції зводиться до мінімуму. Також не можна запитати, зараз вже весна, літо, не за горами сонце. Чи може воно виникати внаслідок теплових сонячних ударів? Може. На жаль, може. На жаль, може. Ну, знову-таки, це пов'язано з тим, що, про що ми з вами, Женя, говорили, що мозк, ну, в силу того, що він найбільш організований, найбільш точний, найбільш вивірений, найбільш капризний орган нашого організму. І температурні режими надмірні для мозга теж шкідливі. Сонячний удар, так званий, це різновидність теплового удару. Ну, тепловий удар може бути не тільки внаслідок безпосередньої дії сонця, а надмірних температур при роботі, допустимо, в гарячих цехах. Або при інтенсивних тренуваннях, коли людина себе розігріває тим, що, ну, або працює важко, тяжко, да, і багато, або тренується важко, тяжко і багато, і значить, не слідкує за режимом, за прийомом рідини, перегрівається внаслідок цього. При теплових ударах, ну, скажімо, слава Богу, що рідко теплові удари, сонячні удари призводять до серйозних наслідків. Єдине, що всі ті люди, про котрих ми говорили, це гіпертоніки, це діабетики, так? Це є група ризику. Тому що тепловий удар може запустити механізми подальшого розвитку коми вже по іншому шляху. Власне, по шляху інсульта або по шляху гіпер- або гіпогліцемічних станів. Це теж треба мати на увазі. Єдине, що я повинен сказати, друзі мої, якщо, не дай Бог, у вас ви стали свідком втрати свідомості на вулиці або десь у себе на роботі, значить, не відкладайте виклик лікаря ні за яких обставин.
Навіть якщо людина швидко прийде до себе і буде заперечувати, що мені нікого не треба, не відкладайте виклик лікаря. Постарайтесь запам'ятати, відносно точно, коли ви це зафіксували, це багато в чому допоможе. І то, що ми говорили, розмістіть його в місцях незалюднених, добре вентилюємих, розстібніть коміри, все, що стискає, і чим скоріше лікарську бригаду на себе. І наостанок декілька висновків нашої сьогоднішньої розмови, порад для глядачів. Найбільше хочу звернутися до тих громадян, котрі страждають на гіпертонічну хворобу, котрих часто болить голова, але котрі в ряди годин, які міряють тиск, і він постійно високий при цих вимірах. І вони не бажають лікуватися. Розумієте, справа в тому, що високий тиск, він, звичайно, не кусає, не гризе, не коле, не пече. Але є три шляхи розвитку нелікованої гіпертонії. Це або шлях в інсульт, або ішемічний, або геморагічний, або шлях в інфаркт міокарду, або шлях інфаркт кишечника. Так? Всі три шляхи – це є початок танатогенезу, тобто початок помирання організму. Якщо людина, котра не лікує гіпертонію, думає, фаталіст, якщо вона не хоче пожити довше, ну, будь ласка, це її право. Але знову звертаюся до вас. Гіпертонію треба лікувати. Слава Богу, не обділив наше місто хорошими, розумними кардіологами. Звертайтеся. І лікувати гіпертонію треба не в ряди годи, а пожиттєво. Тому що якщо перестати лікувати гіпертонію, вона повернеться. Те ж саме стосується діабетиків. Я не буду розказувати, тому що хворі на діабет самі прекрасно знають, які режими харчування, яких режимів харчування їм треба дотримуватись, дієтичних всяких тих. Але якщо людина на інсуліні, допустимо, приймає інсулін, то я повинен наголосити, при зміні типу інсуліну, допустимо, це інколи треба проводити, перші ін'єкції старайтесь проводити в медустановах для запобігання от якраз гіпоглікемій небажаних. Так? 7 відпочиваючим, котрі чекають літа зараз, я не знаю, якщо літо буде настільки жарким, як воно було минулого року. Повторюся, значить, сонце – це добре, але якщо температура зовнішнього середовища над 30 градусів, це вже сонце зле, загрозливе. Тому давайте просто будемо відносно до себе, до своїх ближніх застосовувати правила здорового глузду. Не суватися на пряме сонце, держатися в тіньку, да? Пити багато рідини, не скупчуватися бажано, так? Ну і не псувати на другому нерви. Велике вам спасибі за те, що прийняли наше запрошення, що завітали до нашої програми. Нагадаю нашим глядачам, у нас в гостях був Олександр Шаршун, лікар-анестезіолог Мукачівської ЦРЛ. Сьогодні говорили ми з ним про втрату свідомості. Тож, бережіть себе і нехай все буде добре. Зустрінемось на телеканалі М-Студіо.